Баскетбольне свято тривалістю у 4 дні розпочнеться 6 листопада в Сумах. Два колективи з обласного центру стартують у чемпіонаті України серед команд першої ліги. У квінтеті А центральної групи суперниками гравців команд Української академії банківської справи і Сумського державного університету будуть три дніпропетровські колективи. У період з 6 по 9 листопада у спортзалі 3-го корпусу УАБС відбудеться 8 баскетбольних матчів. У будні початок ігор о 15:30, у вихідні о 12:30.